Всім привіт, мене канал Ренат. Ми сьогодні будемо іграти, як воно, це, вон там бачите, понявський, це, коли я робив ножку укол, мені теж якийсь хлопчик був такий скій, я поміняв, класний. Ну, ми її будемо іграти, йдемо куди. Перше йдемо. О, оце я забув забрати. Так, що тут у нас? Оце, так, бокси. Так, бокс. Ого, скільки! О, в мене цієві вічність. І оце. Такий ніж. Класний, зараз поміримо. Який ще подарок. Ого. Так, де такий м'яч? Ого, скільки він такий буде такий. Класно, я покачався. А потім знайде. Так, де мої питомці? Куди вони всі попали? Одіваємо. Ну, я чогось питомці наводив. Так, куди йдемо? Я не знаю, куди йти. Ні, не можу. Йдемо на нашу карту. Так. А, ні, давай до боса підемо. Хоча до боса буде краще. Класно. Такий класний скін. Мені лавиться. Так, хоп. Так, давай рубасим це. Це дуже довго. Я думаю, можна і піти добивати питон. О, я можу. О! Ва! Клас. Да. Де мої монети? Не по. А! Я просто ще раз давай. Ще раз, один раз. О, ну ладно, хватить. Ось тут. Так. Йдемо сюди. Надо дуже довго йти. Да. Так, і рюкзак. О, може... Це зробимо. Це, оце... Тут так багато, це можна сіві вічність. Ого, прям 100. Ого, скільки багато. Онда. Ура. О! Оце багато дуже. Можна і доколи я знімлю, я буду ще раз добивати, думаю. Ну, крутий скін, да? Класно. Напишіть коментаря, який класний скін, а ні. Ну ладно, всім пока!